Якісні адмінпослуги в одному місці та без черг. На Дніпропетровщині продовжують відкривати нові ЦНАПи та розширювати кількість послуг. Крім того, організовують систему так, аби кожен мешканець міг оформити потрібну довідку, не виходячи з дому. Про роботу центрів надання адмінпослуг та найпопулярніші сервіси сьогодні поговоримо із заступницею директора Департаменту цифрової трансформації, інформтехнології та електронного урядування облдержадміністрації Оленою Лічманенко. Вітаю вас в ефірі телеканалу «Відкритого». Добрий день. Тож, сьогодні центри надання адміністративних послуг стають для людей осередком з отримання послуг, навчання електронним сервісам і навіть генерації ковід-сертифікатів. Скільки сьогодні таких точок доступу на Дніпропетровщині? Ну, якщо говорити конкретно на сьогодні, у нас 80 ЦНАПів з філіями, 78 віддалених робочих місць адміністраторів, які переважно розташовуються у старостинських округах, та 3 транспортні засоби, 2 автомобілі трансформери у Кривому Розі і один у нас автобус у Можівській територіальній громаді. Але буквально післязавтра, 1 грудня, у нас офіційно розпочинають свою діяльність ЦНАПи у Кам'янському районі, зокрема у Саксаганській сільській територіальній громаді з віддаленим робочим місцем у селі Вільне, а також у Вишнівській селищній територіальній громаді з 2 віддаленими робочими місцями у селі Комісарівка та у селі Лозуватка. І ми дуже-дуже сподіваємося, що наступного тижня ми нарешті офіційно, урочисто відкриємо останній ЦНАП, який був створений за підтримки міжнародної програми «Юліт з Європою», саме у Підгороднінській міській територіальній громаді з філією у селі Спаське. І таким чином у нас на сьогодні 161 точка доступу, і я дуже-дуже вірю, що наступного тижня їх вже буде 168. Відкриття нових ЦНАПів – це чудово. Та чи дійсно люди отримують там якісний сервіс? Ви знаєте, буквально наприкінці жовтня Міністерством цифрової трансформації України розпочато пілотний проєкт щодо оцінки рівня задоволеності наших українців, так, якістю надання адміністративних послуг і якісті обслуговування в центрах надання адміністративних послуг України. Ну, а свої відгуки можна залишити 2 способами. По-перше, можна відсканувати QR-код, який зараз вже розміщений в кожному ЦНАПі країни. А можна побачити гіперпосилання на офіційному вебсайті Міністерства цифрової трансформації і також залишити відгук про роботу конкретного ЦНАПу. Ну і до того ж ще у нас працюють таємні відвідувачі. Але вони, як правило, інспектують ЦНАПи, які у нас розміщуються в населених пунктах, де кількість населення перевищує 30 тисяч осіб. Я прийшла зі свіжими даними, я хочу сказати, що у нас ЦНАПи мають високий рівень оцінки від суб'єктів звернення, і рейтинг у нас очолює ЦНАП Дніпра Правобережний, майже 92,5% позитивних відгуків вони отримали. В свою чергу хочу сказати, що ми як Департамент цифрової трансформації також ж наступного тижня запускаємо ще власний моніторинг роботи діяльності ЦНАПів Дніпропетровського регіону. Ну і хочемо побачити, наскільки задоволені мешканці Дніпропетровщини саме обслуговуванням в міських ЦНАПах. Попит на біометричні паспорти залишається великим чи поволі вщухає? І скільки таких точок є доступними для мешканців регіону? Ну, ми вже декілька років поспіль утримуємо позицію регіону номер 1 в Україні за кількістю офісів ЦНАП, які пропонують населенню такий важливий, такий запитуваний сервіс, як оформлення видачі паспортів громадян України у формі картки, ID-карту, так, і для виїзду за кордон. 22 офіси ЦНАП у 12 населених пунктах сьогодні пропонують такі послуги нашим мешканцям. Але я дуже-дуже радію тому факту, що завдяки субвенції з державного бюджету сьогодні у нас 4 території вже за кошти з державного бюджету придбали спеціалізоване обладнання, і ми дуже сподіваємося, що з січня 2022 року цей сервіс стане доступним ще в таких територіях, як Вербківська сільська територіальна громада, Сурсько-Литовська сільська територіальна громада, Могилівська сільська територіальна громада та місто Покров. Тому наступного року нас вже буде 22+5, 27 офісів ЦНАП. А Дніпропетровська область зазвичай лідирує серед інших регіонів у розбудові мережі ЦНАП. На які інновації можна чекати найближчим часом?
Ну, а ми, як були, так і залишились першим та єдиним регіоном в Україні, який розробив та затвердив власну стратегію розвитку і підтримки сфери надання адміністративних послуг, яка в нас візуалізована в відповідній програмі, яку затверджено рішенням обласної ради 26 лютого цього року. І от буквально наступного тижня в рамках цієї програми ми розпочинаємо унікальний проєкт серед усіх областей України, який стосується навчання персоналу ЦНАП правилам надання першої домедичної допомоги громадянам, які опинилися у такому критичному стані. Це дуже важливо, це вкрай необхідно, тому що ЦНАП – це місце масового скупчення людей. Тож, я вам дуже дякую за корисну інформацію та що завітали до нашої студії. Навзаєм. А я нагадую, сьогодні гостею відкритого була заступниця директора департаменту цифрової трансформації, інформтехнологій та електронного урядування Дніпропетровської облдержадміністрації Олена Лічманенко. Говорили про розбудову мережі ЦНАП Дніпропетровщини та інновації.